Про проблеми, пов'язані з допуском росіян до міжнародних змагань, ми поговоримо докладніше із Віталієм Дубровим, головним тренером збірної України із дзюдо. Пане Віталію, я вас вітаю в ефірі марафону. Доброго дня. Пане Віталію, от ми щойно в сюжеті чули, наприклад, позицію Жана Беленюка. А ви як вважаєте, бойкотувати змагання, де беруть участь росіяни, це ефективна тактика чи ні? Насправді важко казати, але в даному випадку я вважаю, що необхідно бойкотувати, і наша федерація це робить. Ми одні з перших розпочали бойкотування, це ще було минулого року, коли їх допустили до турніру Гранд-Слем у Монголії. Це були практично перші змагання, де росіяни змагалися в нейтральному статусі не тільки в дзюдо, а у всіх видах спорту. І після цього ми бойкотували турніри в Будапешті, в Загребі, і, скажімо, наша була це така чітка, тверда позиція. Світова федерація намагалась насумовувати виступати разом з росіянами, білорусами, але наша федерація витримала позицію. Потім до чемпіонату світу, перед чемпіонатом світу, їх було відсторонено. І на протязі 9 місяців росіян-білорусів не було на міжнародній арені, а ми повернулися і приймали участь в усіх змаганнях. Скажіть, а цей бойкот, це ми одинокі в цьому, чи хтось нас підтримує? Можливо, ще якісь країни теж бойкотують із солідарності? Дзюдо бойкотували лише ми, ніхто нас не підтримав, тому що досить така в нас, скажімо так, сама федерація дуже проросійська і дуже встановила такі жорстокі правила вони. Навіть дискваліфікації, і ще чому така спочатку було, деякі країни були готові бойкотувати, але росіяни на чемпіонат світу заявили в останній день реєстрації, і у всіх команд були вже куплені квітки, заброньовані білети, і лише ми тоді відмовилися повністю від участі. Ну, ми зараз бачимо, що росіяни намагаються повернутися в великий спорт у всіх видах цього самого спорту. Для них це взагалі важливий інструмент у гібридній війні. Як думаєте, повернення у нейтральному статусі, на вашу думку, це може якось завадити тому, щоб ця країна-агресорка використовувала спорт у своїх інтересах? Звісно, ні, тому що всі розуміють, що ця нейтральність, на мій погляд, вона фейкова. Тому що приїжджає збірна Росії, приїжджають спортсмени, тренери, лікарі приїжджають, персонал обслуговуючий. Лише в них немає форми Росія, якихось пізнавальних знаків, не грає гімн, не висить прапор, але в іншому все це збірна Росії, все це прекрасно розуміють. І ми бачимо, наприклад, росіянин Адам'ян став чемпіоном світу з дзюдо в нейтральному статусі, але його вітає президент, Путін вітає, всі він отримує в своїй країні премії, відзнаки. Тобто це насправді для мене це нейтральність фейкова. Нейтральність може бути, коли спортсмен покинув країну, готується за власні кошти, а не за кошти держави, не отримує заробітну плату в країні-агресорі і лише виїжджає на змагання під так званим нейтральним статусом. Для мене це неправильно, і я ж кажу, якби така лазейку зробив цей МОК, щоб допустити росіян саме до Олімпіади. Ну, от ви розказали, як зазвичай реагує збірна України з дзюдо, і трохи про те, як реагує міжнародна федерація. А як інші збірні зазвичай реагують на присутність росіян на міжнародних змаганнях або на можливість такої присутності? Насправді нічого не міняється. Тобто йдуть змагання в тому ж режимі, як вони були. На словах багато хто підтримують, пишуть смс, коли зустрічаємося, кажуть, ми вас підтримуємо, ми розуміємо, що погано, що ви не приймаєте участь, що насправді їх не повинно бути, але от позиція така, що ми всі приймаємо участь. Тобто на словах підтримка є, а по факту ділом немає. Ну, що тому, що дуже проросійська федерація, президент Візер, достатньо почитати в інтернеті, як він до початку війни висловлювався про Путіна, захоплювався їм. Тобто і таку позицію вони обрали спорт поза політикою. Навіть така була риторика, що це ж добре, що вони приймають участь в змаганнях, а не йдуть воювати. Якщо ми їх не будемо пускати до змагань, то вони підуть воювати, підуть убивати. Тобто це смішно таке було читати. Це саме із дзюдо така ситуація, чи в інших видах спорту теж так само відбувається? Знаєте, в більшості видів спорту росіян, навіть там, де допустили в нейтральному статусі, їм потрібно підписувати якісь декларації. І вони, це, наприклад, як важка атлетика, плавання, тобто вони відмовляються, спортивна гімнастика. В дзюдо є перевірку, роблять, скажімо так, як це була зі слів керівників Світової Федерації, була найнята незалежна моніторингова кампанія, яка моніторить
говорила, всіх спортсменів, які проходять, ну, яких заявляють для участі в змаганнях, що вони там соцмережі перевіряли, все там інше, і на висновно на вже після цього допускають їх до змагань. Але, звісно, як мені здається, це така перевірка досить примітивна, враховуючи, що вони були попереджені, росіяни, вони почистили всі свої соцмережі, почистили спортсмени, бо на початку війни якось ніхто не приділяв уваги, тому що вони там пишуть, які пости ставлять або лайки, було не до цього, і ніхто не думав, що таке може бути. А коли вже об'єктивно було об'яви, що їх допускають, звісно, вони почистили соцмережі і в відкритому доступі не дуже багато фактів, те, що вони військовослужбовці, але навіть те, що ми знайшли в військовій формі, те, що вони приймали участь в чемпіонаті світу серед військових, є навіть, що зброю в руках є спортсмени чи чинні, але не дуже таке це зіграло свою роль по факту. От ви кажете, що моніторили соцмережі, але росіяни почистили. Невже це така вже непереборна проблема? Можливо, тут більше проблема в тому, що немає бажання знаходити такі факти участі їх причетності? Я думаю, що в цьому також є така, це не проблема, а це саме вирішення цієї ситуації, що світова федерація, наше керівництво на чолі з Маріусом Візером, воно хоче налаштоване, щоб росіяни приймали участь у всіх змаганнях, щоб вони були на Олімпійських іграх навіть хоча б у нейтральному статусі. Ми можемо і про прихильність до росіян на останньому чемпіонаті світу боролися в фіналі ваговій категорії француз з росіянином. Француз отримав перемогу і через місяць переглянули рішення, і у нас у важкій вазі два чинних чемпіони світу. Тобто вони, світова федерація, через місяць після змагань переглянула результат сутички і присвоїла дві золоті медалі і французу Рінеру, росіянину та Соєву. Тобто ви можете зрозуміти, який рівень, ну, не корумпованість, це невірне слово, але прихильності саме до Росії у нашій федерації. Скажіть, а чи були спроби якось у росіян виражати свою національну ідентичність, от навіть попри те, що вони мають нейтральний статус? І якщо були, то як це зазвичай проявляється? В дзюдо такого немає зовсім, тому що в них, скажу, що їм заборонено висловлюватися якимось чином, висловлювати свою позицію політичну, чи яку, тобто в них, я ж кажу, соцмережі пусті, або лише спорт тільки. А, наприклад, на самий останній приклад, це коли розпочалася війна в Ізраїлі, то олімпійський чемпіон Хасан Халмурзаєв в інстаграмі виклав палестинський прапор. І зразу, бо я так розумію, що був тут тиск від Світової Федерації, і Російська Федерація відсторонила його на невизначений термін, відсторонила від змагань з формулюванням, що в них заборонено висловлюватися якісь політичні свої уподобання спортсменам збірної саме у соцмережах або в відкритому доступі. Тобто ми не бачимо ніякої російської ідентичності, тільки бачимо це в пресі, в соціальних мережах їхньої федерації, там вони, звісно, наш спортсмен, російський дзюдоїст, це вони пишуть. На змаганнях жодним чином вони не проявляють свою ідентичність. Mm-hmm. Ну, наприклад, для мене це смішно, що який сенс їхати на змагання і не представляти свою країну. Це, тобто, якесь таке, навіть для мене приниження, але вони це сприймають, це приниження, і навіть з радістю йдуть на всі змагання і виступають саме в нейтральному флагі, в нейтральному статусі, без прапора, без гімна, без якоїсь національної самоідентичності. Ми ж розуміємо, що саме змагання – це гордість, коли ти їдеш, представляєш свою країну, коли лунає гімн, коли піднімається прапор твоєї країни. Тобто мені трошки не зрозуміло, це якась така навіть не пасивність, а такі безхребетність. Але, на жаль, це такі в нас сусіди. Ми просто пам'ятаємо випадки, коли навіть там зетки вішали собі на одяг деякі колись російські спортсмени. В дзюдо таких немає випадків. Так? Я ж кажу, що за моєю інформацією, буквально на початку війни їх було всім заборонено, попереджено якісь пости викладати, бо там було хтось із дівчат, викладали там теж так, що тиснуть руку в українських прапорах і в російських, тиснуть друг другу руку. Ні, твоє, але це все було припинено буквально там на перший-другий день, це було всім заборонено, і ми не бачимо і не бачили ні в кого ніяких проявів. А якихось прямих випадків конфлікту між українськими і російськими спортсменами таких не фіксувалося випадків? Ми ж не приймали участь в жодних змаганнях з росіянами, не приймали участь. Зараз у нас така досить складна ситуація. 3-5 листопада в Монпельє французькому буде чемпіонат Європи. І росіяни, скажімо, президент Федерації Сергій Соловейчик відкрито заявив, що команда готується до чемпіонату Європи. Ми, звісно, почали це все зі свого боку, звернулися до Європейського Союзу дзюдо, підключили наш МЗС, щоб не допустити цього, тому що це дуже буде такі
великий сигнал для не тільки для дзюдо, для всіх видів спорту, враховуючи, що Олімпіада через рік у Франції. Якщо зараз росіян допустять, поставлять їм візи, це буде такі сигнали для інших видів спорту. Дивіться, вони росіяни були у Франції, змагання пройшли, нейтральний статус. Як зараз ми чуємо висловлення пана Баха, що змагання проходять в нейтральному статусі, відмінна реакція, відмінні відгуки, тобто так, що все добре. І це дуже такий сигнал. Ну, наразі вчора закінчилась реєстрація на чемпіонат Європи офіційно. У нас є вона онлайн-система, саме таке є. Росіян не зареєстровано. Але, скажімо так, розслаблятися не потрібно, тому що їх можуть зареєструвати, мені здається, навіть і в останній день, за день до виїзду, і, або там за 2-3 дні до початку змагань. Тобто, це вже буде порушення з боку Європейської федерації дзюдо. Наразі, на даний момент, їх не зареєстровано. Зареєстровано 44 країни, більше там 350 учасників, команди International Natural Athlete немає, Individual Natural Athlete немає. Але будемо чекати, готуємося до змагань, плануємо виступати, але побачимо. Остаточне рішення вже будемо приймати, звісно, перед самим виїздом на змагання. Ну, я бажаю вам, щоб росіян там так і не з'явилося в підсумку. Я вам дуже дякую за розмову. Це був Віталій Дубров, головний тренер збірної України з дзюдо.